Я тим сезоном прекрасний у парку Бернецького місця. Добрий вечір, Хеппер! Нам дуже приємно, що сьогодні, незважаючи на погодні обставини, все ж таки нам вдалося з вами зустрітися. Але мені здається, знаєте, весна весною, і неважливо, чи на небі чорна хмара, чи біла хмара. Коли збираються прекрасні люди в прекрасному місці, головне, щоб настрій був святковий, правда?